трошки менше. Так, продовжуємо те, що почали минулого разу. Тим більше ти тут стоїш, тим більше тебе камера записує. Будемо вивчати, як доводиться, що наші блокові шифри є стійкими до диференціальної криптоаналізу. Так, минулого разу ми з вами взяли поняття диференціалу кругової функції та ймовірності цього диференціалу та розглянули певні властивості цих ймовірностей. Сьогодні будемо розглядати вже були функції, які параметризовані певними ключами. Ну, це, власне, шифруючі відображення згідно нашого визначення. Для такого відображення, якщо зафіксувати певне значення ключа, ми одержуємо звичайну булову функцію. І, відповідно, будемо мати для фіксованого значення ключа і для заданого диференціалу альфа-бета певну ймовірність, з якою цей диференціал або з'являється, або не з'являється. Це буде, власне, просто переписування визначення ймовірності диференціалу звичайної кругової функції, але з тим нюансом, що наша функція буде параметризована ключем. Атакуємо ітеративний шифр, то, власне, таким шифруючим перетворенням є перший R-1 раунд шифрування. Так, як окрема функція, ключа залежить. Для того, щоб побудувати атаку, треба знайти ймовірності диференціалів. Це повинен бути диференціал з високої ймовірності, так? Але розподіл цих ймовірностей залежить від ключа. Тому нам потрібно знати ключ, щоб знайти цей диференціал з високої ймовірності, щоб побудувати атаку, яка знаходить цей ключ. Ви бачите, що тут щось у логіці є. Не таке, що нам потрібно. Так ось, щоб розірвати цю петлю, ми користуємося гіпотезою про стохастичну еквівалентність ключів. Ми стверджуємо, що ці розподіли при різних значеннях ключа, вони не дуже сильно відрізняються один від одного. Ось. І тому можна стверджувати, що ми будемо використовувати середню ймовірність. В якості основного розподілу. Значить, середня ймовірність у нас буде позначатися EDP, Expected Differential Probability, а далі позначення таке саме, як було для звичайної булової функції. І це буде просто усереднення по всіх можливих ключах. Я таки нагадую, сума з риском – це усереднена сума. А тут буде давайте я запишу повністю. Тобто ми позбуваємось залежності від ключа шляхом усереднення. Гіпотеза про стохастичну еквівалентність дає нам змогу користуватися цими розподілами замість оцих розподілів. Да? Так, що я забув? Нічого я не забув. Відповідно, нас цікавить максимум цієї ймовірності по всіх можливих диференціалах.
максимум, не знаю, типу, бере по всіх нульових вхідних різницях. По всіх вихідних різницях. І саме ось цей параметр є для нас основним чисельним значенням, з якого ми виводимо стійкість до диференціального криптоаналізу. Бо складність проведення буде обернена пропорційно до цієї імовірності. Відповідно, мінімальна складність буде обернена пропорційно до максимальної імовірності. Якщо ми покажемо, що ця максимальна імовірність є дуже малою, з цього випливає, що складність проведення диференціального буде дуже великою. Да? Так. Ця нотація, ці визначення, чи викликають у вас певні труднощі? Ну так, звісно, все зрозуміло одразу. Так, що нам далі потрібно? Значить, на практиці дуже зручною виявилася нотація, яку запропонувала Людмила Васильівна Ковальчук. Це в нашій країні один зі знаних експертів з цієї теми. Так. Вона запропонувала розглядати не тільки середні імовірності, але імовірності при фіксованому значенні х. Ну, такі імовірності ми будемо називати середні за ключами. Імовірність диференціалу. У певній точці х. І ми її будемо позначати так само, як звичайно. Але будемо казати, власне, який саме х ми обираємо. Ну і знову таки, це буде середнє значення по всіх ключах. Ну і той самий предикат, але із фіксованим х. Відповідне значення ЄДП це буде усереднення значення оцих імовірностей за х. Ну, бачите, я насправді повторюю одні ті самі формули, але із різними уточненнями. Так? Тут за х, тут за ключами, тут за х ключами. Ось. Ми в цьому просторі десь якось маневруємо, знаходимо те, що нам потрібно. Так, ну, звісно. Максимум такої ймовірності визначається, як звичайно, але ще за х саме. Ще раз, коротенько. У нас є шифруюче відображення. Так? Це параметризована булова функція. Параметром є ключ. Ключ є секретний. Оскільки це параметризована булова функція, це ціле сімейство булових функцій. Вибір функції з сімейства за ключем. Для кожного представника цього сімейства, так? Тобто для кожного фіксованого значення ключа, у нас є розподіли диференціальних ймовірностей. Саме їх і треба використовувати для побудови диференціальної атаки. Але є нюанс, ми не знаємо ключа. Тому ми не можемо знати, який саме розподіл будуть мати диференціали. Гіпотеза про стохастичну еквівалентність стверджує, що можна замість оцих невідомих нам розподілів використовувати усереднений розподіл за всіма можливими ключами. І майже для всіх ключів він буде давати майже такі самі результати. Ось.
відповідно, максимум усіх посередних імовірностей за всіма можливими диференціалами є основним параметром стійкості до диференціального криптоаналізу. На практиці, коли ми будемо досліджувати блокові шифри, часто зручно розглядати усереднення не за іксами, а за ключами. А точку X вхідну фіксувати. Розглядати їх одразу. Ну, відповідно, це окремі диференціальні ймовірності із окремою назвою. Так? І максимум для них ми також будемо розглядати, бо часто виявиться зручним оцінювати саме ось цю величину, а не ось цю. Тобто, ще це в мене буде наступна лекція, і позанаступна лекція, ну, 3-4 лекції, присвячені конкретним блоковим шифрам. Да? Ось. Тоді давайте розглянемо властивості. А, треба було одразу витати. Власне, властивості ймовірності диференціалів ключозалежних булових функцій, вони дуже схожі на властивості звичайних булових функцій і диференціалів. Так, я, мабуть, тут почну. Значить, перше. Ну, для довільного вектору бета. Так, і для довільного ікса. Якщо ви подасте на вхід нульову різницю, то на виході у вас також повинна бути лише нульова різниця. Тому якщо b дорівнює 0, то це буде 1, якщо b не дорівнює 0, то це 0. Да? Слідно для довільної альфа і довільного ікса. Якщо ви одержали на виході нульову різницю, то ми очікуємо, що і на вході буде нульова різниця за умови, що наша функція fk буде біективною для довільного значення ключа. Якщо хоч для якогось ключа ця функція не є об'єктивною, то тут є нюанс. Тобто можна підігнати такий x і таке значення ключа, що тут буде не 0 та не 1. Так? Так само для довільного альфа та довільного x сума по всіх бетах, ще раз, це звичайна сума на всередину. Всіх цих ймовірностей вона обов'язково дорівнює 1. Це знов таки формула повної ймовірності. На відміну від звичайної булової функції, тут цей розподіл індукується двома змінними, власне, альфою та іксом. Відповідно, бета – це всі можливі значення, які ми можемо одержати. Сума за всіма можливими значеннями – це одиниця. Так само сума за всіма альфами буде одиниця, якщо функція f є об'єктивною при кожному значенні ключа. Якщо ми в властивостях 1,4 поміняємо ймовірності у точці на середні ймовірності, то в
все залишиться так, як треба. Ну, в першу чергу, тому що EDP – це просто усереднення за іксами. Ну, і там просто знаки судби поміняти. І воно все буде справджуватись. Ня? Давай. Ось максимальна імовірність у точці буде завжди більшою, точніше, не менша, за максимально середню імовірність. Це повинно бути очевидним. Зможете ви сформулювати чому? Не боїтесь, дядечку. П'ятий курс. Що ви нас питаєте? Ну, у вас середня ймовірність – це усереднення за всіма іксами. А це максимум за всіма іксами. Звісно, що максимальне значення буде більше за середнє. Для довільних альфа та бета. Ня? Ось. Так. Значить, неприємна для вас новина, але ці всі властивості потрібно вміти доводити. Це вам домашнє завдання. Що? Домашнє завдання? П'ятий курс. Ня? Щось мені другий день все зробляється. Так, а занотували? Так, я вам задачник не висилав ще, так? І книжки не висилав. Добре. Ще вийшли. Чи є по цьому питання? Яке не так? Тоді знищу. Диференціальний криптоаналіз, якщо не знаєте, мабуть не знаєте, він виник невідомо коли, але вперше опублікований у 91-му році. Це Біхар і Шамір. Вони запропонували цей метод, вони успішно поламали ним шифр FIAL, якщо ви пам'ятаєте такий. Це була японська альтернатива DESO, яка потім перетворилась на такий полігон для застосування новітніх методів криптоаналізу. Її ламали всім, чим можна тільки. Ось, потім Біхам і Шамір спробували поламати DESO, власне, і виявили, що він не ламається диференціальним криптоаналізом. Це було дуже дивно, тому наукова спільнота спіймала Дона Копперсміта, одного з розробників алгоритму, у темний закуток, і він зізнався, що вони там у свої 70-ті роки вони вже знали про цей метод криптоаналізу і підігнали з блоки DESO так, щоб не ламалось. Ще через рік, здається, в 92-му це була стаття про DESO Біхама і Шаміра, в 93-му Лай та Мессі опублікували пропозицію шифру IDEA, і для нього вони розробили вже формальну теорію стійкості до диференціального криптоаналізу, яка ґрунтувалась на дуже зручній концепції, і ця концепція зветься Марковський шифр. Зараз будемо досліджувати, що це таке. Отже, ми кажемо, що перетворення FK є марковським. Відносно операції. Ну, нагадую, да? Ми розглядали дві операції, що задають структуру А-балової групи, то мають нульовий вектор якості нейтральні. Ми кажемо, що перетворення є марковським, якщо ймовірність диференціалу у довільній точці є однакова. Для довільного ікса, для довільного альфа, для довільного бета. Дефіниція.
диференціал у точці x альфа d буде дорівнювати диференціал, ну, ймовірність диференціалу, так? Наприклад, у точці 0. Чому 0? Ну, просто довільні фіксовані точці. Так. Що з цього випливає? Ми позбавляємось залежності від точки входу. Це виявляється дуже зручним при дослідженні ітеративних шифрів. Бо там ми можемо не дивитись, яке саме значення впадає на вхід у раунди. Бо ці проміжні шифротексти, вони для нас недоступні. Вони залежать від ключа, а ключа ми не знаємо. Але якщо раунди є марковськими перетвореннями, то ми позбуваємося залежності від точки входу. І це дає змогу аналізувати цей шифр аналітично. Значить, звідси ми відповідно маємо, що ймовірність диференціалу у довільній точці буде строго дорівнювати середній ймовірності. І який ми з цього робимо глобальний наслідок? Глобальний наслідок. Наслідок глобальний. Ну, у нас є дуже добрі шанси, що якщо ця рівність виконується, то гіпотеза про стохастичну еквівалентність ключів також виконується. Більш того, є дуже широко поширені конструкції блокових шифрів, для яких воно випливає тут з певних міркувань симетрії. Ось. Тобто марковість — це дуже зручно. Це дуже зручно. Власне, тому Ла і Месія змогли побудувати формальну теорію стійкості. Ось. Так, щось я забув. Мені здається, нічого не забув. Так, ну і перед тим, як ламати ітеративні блочні шифри, треба сформулювати певні властивості. Це вже властивості, то я буду їх формулювати у вигляді ле. А ви будете вдома доводити. Ну, знову. Ладно. Якщо у вас є два перетворення, F і G, і вони є марковськими, відносно двох заданих операцій, то перетворення, ну, хочеться назвати його сумою, але це залежить від того, що це за операція, так? Ну, я назову це перетворення U К1, К2, X, що дорівнює F, К1, X. Може, я побачу? Де ключі К1 та К2 обираються незалежно один від одного. Це перетворення також є марковське відносно цих двох операцій. До речі, давайте домовимось так. Я ото вам вийшлю задачник, а ви його подивитесь, ну, скажімо, тиждень. А потім, якщо у вас будуть питання, то я приїду на лабу і буду вам задавати ваші питання. А питання виникнуть. Ти до гадалки не ходи. Домовились? Скажімо, тут, насправді, все, що я наразі сформулював, всі властивості диференціальних ймовірностей і тілеми, що ми зараз будемо казати, вони прості. Там доведення, воно, це просто перетворення виразів.
Просто вирази для вас можуть бути трошки незрозумілі. Так. Хоча, знов таки, три семестри Дороговцева, праця з індикатором, та не треба на мене дивитися, як на ворога народу. Було ж таке, було. І суми рахували, і індикатором працювали. Да? Ну, тут поки що на інтуїтивному рівні. Якщо у вас є два перетворення марківських, то їх сума також буде марківським перетворенням. Ну, десь навіть очікувано, так? Якщо у нас є два марківських перетворення, але набор операцій вже буде трошки різні. Якщо FK марківська, відносно операції кружечок та хрестик, а ЖК марковські відносно операції хрестик та кружечок закреслений, то відображення В від ключів К1 і К2, що є композицією цих відображень, де ключі К1 і К2 знов таки обираються незалежно один від одного, воно є марковським відносно яких операцій? Ну, звісно, краєвих, так? Ну, тут також мабуть писати, не? Ось. Тобто, що нам говорять ці дві властивості? Що ми можемо поєднувати марківські перетворення і одержувати марківські перетворення. Ми можемо їх змішувати між собою, ми можемо вставляти одне в інше. І те, що ми будемо одержувати, за умови, якщо ключі обираються незалежно від одного, воно все буде марківське, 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 марківське. Ось. Ням? Нехай наше шифруюче відображення має ось таку форму. Тобто спочатку ми змішуємо вхід із ключем, а потім застосовуємо певний, ну, називаємо це S-блок, так? Тобто певне булове відображення, яке не залежить від ключа. Тоді ось таке перетворення F буде марковським відносно цієї операції на вході та довільної операції на виході. І ми можемо стверджувати, що воно не просто марківське, ми можемо точно обчислити всі диференціальні ймовірності. Це будуть просто диференціальні ймовірності нашого S-блоку відносно тих самих операцій для такого самого диференціалу. Може, це навіть зараз доведемо, щоб ви побачили, як це доводиться, так? Але
спочатку внесемо трошки не марковості. Так. Ви це бачите? А, так ось, нехай тепер шифруюче відображення має іншу форму. Це буде S від X, змішаний з ключем, але за допомогою іншої операції, а не кружечка, з якими беремо вхідні різниці. Ну, S таке саме відображення, що там було. А, тоді F не є марковським відносно операції два кружечки. Але диференціальні ймовірності ми зможемо обчислити. Значить, це будуть диференціальні ймовірності нашого S-блоку відносно оцих двох операцій. Тут є певний елемент альфа від X із шапочкою. Чому я з шапочкою? Тому що мені дуже подобається шапочка. Ось. Те ж цей елемент — це альфа на X. Тут буде ось так. І ну, обернений елемент береться за оцією операцією. І оскільки ось ця рівність має місце, то окремо можна довести, що максимум диференціальних ймовірностей за цими двома операціями FK буде співпадати із максимумом диференціальних ймовірностей S, але за ось цима операція. Власне, перетворення із такими властивостями, їх Ковальчук і розглядала, це одна з частиною докторської дисертації. І вона назвала перетворення, що мають ось таку властивість, чи ось таку властивість, узагальнено марковське. Вони не марковські, але зберігають частину властивостей, які дозволяють перенести відомі результати з марковських шифрів на не марковські. Ну, маєш сил взагалі на марковські. Да? Так, давайте, мабуть, все ж для прикладу доведемо ось цю лему. Чи ви бачили, як це робиться? Так, я це витираю. Ну, фактично, нам потрібно довести цю рівність. Якщо ми її доведемо, ми покажемо, що ось ці диференціальні ймовірності не залежать від X. Тому що ось тут вони від X не залежать. Відповідно, F буде марковським перетворенням згідно визначення. Так? Да? Там прошлі передні лемі, там зліва X є як частина кожної. Так. А справа X уже. Ну то інший X. А откуди він? Він теж грязі. А, ні, цей X? Ні, це саме цей X. Тобто тут оця хідна різниця альфа, вона змінна. І саме тому це не марковський шифр. Тому що ось ця ймовірність буде залежати від X. Але якщо ми, коли ми розглядаємо ось таку ймовірність, у нас X це фіксований параметр, альфа фіксований параметр. Тому ось це також фіксований параметр. Просто він змінний від X. Дивіться. Значить, що нам треба? Треба обчислити ймовірність диференціалу у точці.
беремо. І просто розписуємо згідно визначення. Згідно визначення це буде середня сума по всіх ключах. FK від різниці X на альфа. Тут буде FK від X. Різниця бета. Замість FK тепер підставляємо те, що в нас є. Так. Маємо суму по всіх K. S від X на K на альфа. Дорівнює S від x на k та на b. На? X це фіксоване значення. K пробігає всі можливі значення, всі можливі n-бітові вектори. Оскільки операція задає структуру аболевої групи, то якщо у вас k пробігає всі значення, то x плюс k також пробігає всі можливі значення. На? Тому, якщо я зроблю заміну змінні і замість ключа буду розглядати ключ доданий з X, то це U також буде пробігати всі можливі значення. Відповідно, я буду мати середню суму по всіх можливих значеннях U від виразу S U на альфа, тут буде S на U, бета. А це, власне, є визначення імовірності диференціалу функції S. Відносно тих самих операцій. Тобто ще раз, це просто формальне перетворення сум. Тут нема нічого іншого. О. Ось ця заміна можлива лише тому, що ця операція задає структуру аболевої групи. Можна цю вимогу послабити насправді, можна не вимагати аболеві десь, чи то регулярності достатньо. Ось. Але на практиці все одно у нас ця операція, що задає структуру аболевої групи, тому можемо. Нічого тут не буде. Ось. І, власне, тут йде заміна змінни. І замість однієї змінни, що пробігає всі можливі значення, ми вводимо іншу змінну, яка буде також пробігати всі можливі значення. Бо вона просто відрізняється від K шляхом додавання певної константи. Константа однакова для кожного додатку. Ось. Відповідно, цей вираз перетворюється на цей вираз, а це за формальне визначення, власне, є ймовірність диференціалу. Да? Ось саме такі штуки. Вам і потрібно робити в якості тієї практики, якої в нас нема за учбовим планом. Так, чи є у вас питання? В Кості вже нема питань, Кості вже хоче палити. Ну все, перебувати.